Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Тут сьогодні в рамках шостого туру першої ліги зустрінуться львівські «Карпати» та футбольний клуб «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського на Хмельниччині. Тренери команд Мирон Маркевич та Сергій Нагорняк прямують до своїх тренерських лав. Так, розпочнеться матч буквально вже через кілька хвилин. Вже за мить арбітр сьогоднішнього поєдинку Артем Михайлюк із Житомира дасть свисток, який повістить про початок сьогоднішнього поєдинку. Михайлюку допомагатимуть сьогодні Михайло Юхименко із Луцька та Владислав Дрикін із Рівного. Розпочався поєдинок. Першими у центрі поля розіграли якраз саме біло-зелені. Вони в білій формі, в зелені номери і прізвища на спинах, у синій формі із білими прізвищами і номерами на спинах – це команда «Епіцентр». Ця гра, яку прививає вже Маркевич, і ще той Маркевич, який металіст, тривалий час тренував, зараз вже схоже, потихеньку, поступово схоже, але, звісно, потрібен час. Команди не будуються за місяць, за два, для цього необхідний час. Чачо закидає праворуч на полегенька. Павло дуже класно спіймав цей м'яч, прострілив у штрафний майданчик. Дивимося зараз, як розгорталась атака. Хороша навісна подача від Чачо на протилежний фланг. Ну і полегенько вдало спіймав цей м'яч. Тут зараз Бежинар класну передачу виписує на Ляшенка, якого загубив якраз Тимофій Сухари. Ляшенко вже в штрафному майданчику б'є, і Гірний паралельно міг також закривати цю передачу. Він як нападник з гольовим чуттям пішов у воротарський. Ось дивимося якраз на повторі. Ляшенко в штрафному майданчику, але не просувається вперед, змушений віддавати трохи назад. Навіс у штрафний майданчик. І удар Григорощука. Куди центральний оборонець пішов? Свідомий, що на розіграш, на ймовірну подачу. І Степан дійсно пробив по воротах і з вигідної позиції вдарив трохи вищої поперечки. Полегенько повноцінно грає правого вінгера. Віддає на Чачу, Амбросій навішує, до Демченка м'яч доходить, супер момент у Карпат, і 24-та хвилина, Єгор Демченко пробив по воротах після класного навісу Чачу поруч зі стійкою. Ну там півметра було від стійки, не більше. Зараз хороша передача на Невеса, Ігор пробиває, добивання Демченка, ні, знову офсайд. Офсайд, так. Два таких хороших моменти з інтервалом у 3 хвилини. 24-та була хвилина, а зараз на 27-й. За 3 хвилини два хороші моменти. Ну, бачимо, Демченко все-таки скоріше не був в офсайді, аніж був, ну, але Чорнобай без цього. М'яч приборкав, з другої спроби забрав до рук. Ні, офсайду не було. Навіть із неофсайдної камери помітно, що він знаходився захисник ближче до лінії воріт. Бежинар йде у центр. Бежинар, Черпачок у штрафний майданчик. Там лише Павло Полегенько. І є можливість відповідь дати. Дістав Демченко. Зараз віддав на Ігора Невеса. Той шукає підтримку, віддає назад. І проти Невеса порушують правила. І глибоко відтягнувся аж у центр поля Ігор Невес. Ну, у нас 15 хвилина перерва, саме разом із командами. Ми перепочинемо і передаємо слово студії. Ми повертаємося до Львова на стадіон «Україна». Тут львівські «Карпати» сьогодні приймають команду із Кам'янця-Подільського «Епіцентр». Рахунок першого тайму 0-0. Цікавий і насичений перший тайм. Так, якщо є удари, то вони не особливо сильні. Можливо, зараз Демченко віддає на Ігора Невеса. Ігор пробиває поруч зі стійкою. Ну, було пару хороших моментів у Карпат в першому таймі. 24-та, 27-та, я пригадую, два поспіль такі моменти дуже хороші були. І ось зараз потихеньку вже на початку другого тайму Карпати починають десь із далеку цілити, як у даному випадку. Чача. Так, це все-таки навіс. І робить він навіс, удар головою! Забирає голкіпер. Ну там легко забрав голкіпер м'яч, тому що і вдарити було важкувато з-під захисника. Ну, але Владислав Вабогло це зробив, пробив, можливо, не дуже сильно, але відзначаємо. І він показує, що він вміє грати головою. А зараз так, ще один дебют буде. Бачимо, готується вихід на поле Крістіана. Крістіан фактично не грав у Європі, бо у нього невеличкий досвід в Португалії, а так усе своє футбольне життя провів на батьківщині у Бразилії. Саме у Бразилії, у Понте-Прете, Карпати орендували Крістіана до завершення цього сезону. Павло навішує, і знову Крістіан! Ой-ой-ой, який у нас дебют! Другим дотиком за Карпати! Крістіан Ноту Соуза забиває і нагадує часину, напевне, Джуліуса Гахови. Ось дивимося повтор.
От він вже віддав цей пас. І пішов, пішов свідомо на цей навіс. І Григорощук, який не помилявся в сьогоднішньому поєдинку. Степан відіграв до 74-ї хвилини майже ідеально. Йшов в атаку, чудово грав в обороні. Тут, ну, не знаю, чи він загубив, але в всякому разі оборона епіцентра загубила Крістіана. І з правого флангу є у нас продовження. На Чача пас, капітан. Равлик. Равлика, Равлик, битиме сам, і він б'є! Оце так вихід, оце два дебютанти і фантастика. Ще один гол дебютанта Віталій Равлик. Дебютанти зробили цю гру. Дивимося ще раз. Ось де момент, удар здалеку і в дев'ятку, як же класно поцілив Равлик. Чача, автор гольової передачі. Неймовірно просто. Завжди подобалось, коли, знаєш, коли новачки з дороги фактично потрапляють у склад. Віталій Кверцяний завжди любив таке практикувати. Вчора заявили, сьогодні вже в основі. Не завжди, звичайно, це працює, але ці емоції, цей кураж сьогодні і у Равлика, і в Бабогло, і в Крістіана. Мамбросій Чачо навішує штрафний майданчик. Порох вистрибує над поперечку в мяч. Там і Порох, і Бабогло. Два центрбеки були. Ну і часу вже залишається менше 5 хвилин основного. Ну, звісно, що буде компенсовано. До 5 хвилин, я думаю, це, напевно, точно. Але навіс буде. Є, навісна передача. Головою захист вибиває. І в цей момент лунає свисток фінальний. Сповіщає про те, що Карпати сьогодні виграли у футболі.